До новин спорту. Минулого тижня ми розповідали про шаховий турнір «Інгульські мости-2023», який стартував 25 серпня у Миколаєві. 29 серпня він завершився. Церемонію закриття змагань та нагородження переможців бачила наша знімальна група. Престижний шаховий турнір «Інгульські мости», який минулого тижня в 19-й раз стартував у Миколаєві, визначив своїх переможців. Завершили змагання церемонією нагородження, на якій, окрім керівництва Федерації шахів Миколаївської області, були присутні очільник обласного управління спорту Михайло Ніколаєв, привітав спортсменів і перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов. Від себе і від всієї Миколаївської обласної військової адміністрації все ж таки радію, що в широкому колі представництва в ці буремні і складні часи ми можемо зібратися і можемо провести круті спортивні змагання. Всіх цим вітаю, дякую всім учасникам і організаторам. Георгій Решетілов та Михайло Ніколаєв також передали миколаївським шахістам додатковий інвентар, комплекти фігур, сучасні дошки та шахові електронні годинники. Далі шахістів нагороджували у номінаціях, грамоти та грошові призи отримували по 5 спортсменів у кожній з номінацій. А кращим у номінації юнаки до 14 років став Артем Цвятко. Серед тих, в кого немає рейтингу ЕЛО, переміг Євген Ніколаєнко з Києва. Серед ветеранів тріумфував кандидат у майстри спорту з шахів Олександр Петрік, якому 84 роки. Це щодо номінацій. Ну, загальний результат турніру наступний. Бронзову медаль завоював Леонід Старожилов з Херсону. Срібло – Владислава Сидорік із Миколаєва. А переміг на турнірі «Інгульські мости-2023» Олег Будніков з Києва. До речі, окрім Києва та Херсона, були представлені на змаганнях і інші міста нашої країни. Місто Старокостянтинів Хмельницької області представляв майстер спорту Олег Поліщук. Олег подякував організаторам за чудові змагання, а також своїм землякам за можливість участі у таких турнірах зараз. Дякуючи, що у нас якби містечко маленьке, але є декілька ще великих підприємств, які мене директори цих підприємств знають, що я треную молодих дівчаток, хлопчиків до 12 років, і вони відкликуються на моє прохання поїхати на. Федерація шахів Миколаївської області знову провела чудовий турнір. У складних умовах вдалося знайти і солідний призовий фонд, та й кількість учасників на належному рівні. Тож Миколаївська школа шахів продовжує жити і рухатись тільки вперед. І до перемог. Миколаївська школа шахмат, вона на всю Україну і, мабуть, на всесвіт. Тому що ми вас питали не тільки чемпіонів Європи, а й чемпіонів міру Бортника. Зараз він в Америці його забрали. Взагалі наших шахістів багато порозбирали тренерами і в Китаї. Але ми всі дружні, перезванюємося, знаємо, як діла. Вони інтересуються турнірами, вони наблюдають ці турніри. Тому я думаю, ми віримо в перемогу нашу. І далі будемо проводити такий турнір. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».